У рамках проєкту «Самоцвіти України» в актовій залі Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара відбулась зустріч шанувальників української сучасної літератури з відомою українською письменницею, нашою землячкою Ганною Горошенко. В травні місяці видавництво «Фоліо» повідомило про вихід нового роману Ганни Горошенко «Лицарка корони». Теж історичний роман, і теж понад 300 сторінок, і за короткий срок вийшла вже друга збірка, і ми спілкувалися от сьогодні із Ганною Васильовною, то вона повідомила, що також через кілька місяців виходить ще й третій роман історичний, знову ж таки у видавництві «Фоліо». І ми радіємо з того, що наша землячка має такі от результати. Письменниця ознайомила присутніх зі своїми краєзнавчими знахідками, які лягли в основу нового історичного роману «Лицарка корони». Книга про жіночу дружбу. І це книга про Анну Сокольську, княгиню. І тут ще є, тут взагалі три персонажки, і всі на ім'я Анна. Це Анна Ягелонка, королева Речі Посполитої, остання з Ягелонів. І це Анна Гануся, я її назвала в книзі «Борзобагата». Це донька Луцького єпископа. Це все реальні персонажки. І про їхню поведінку, про їхні дії дійсно говорила вся країна. Це були дуже яскраві жінки свого часу. Роман, в якому сконцентровано чимало правдивих, маловідомих історичних фактів, дякуючи майстерності автора, читається легко і невимушено. А динаміка сюжетних ліній твору захоплює читача і не відпускає до того моменту, поки не дочитаєшся до останньої фрази роману. Наскільки вона була красивою, ця Ганна Сокольська, як вона впливала на чоловічі серця, як вона їх розбивала, ці серця, як вона йшла на такі вчинки, які, здавалося б, жінка не могла їх вчинити, тому що жінка за своєю суттю – це така, знаєте, як ми звикли, така хоч дара не прикладає здебільшого, там, це все. А це була жінка-боєць, жінка, яка, власне кажучи, впливала на історію, під кого називається книжка «Лицарка корони». Вона дійсно була лицарка, вона вміла постояти за себе, вона за ідею, за розуміння. На зустрічі херсонці ділилися своїми враженнями про авторський твір. Ми знаємо про англійок, француженок, про ці королівські різні двори. А про те, що у нас була Анна Сокольська, видатна жінка, яку поважали в європейських дворах, яка мала вплив величезний на навіть політичні всілякі процеси, які відбувалися, ми ж не знаємо. І в цій книжці я дуже вдячна письменниці за те, що вона мені підписала її. Можна дізнатися про інших видатних діячів, наших пращурів, українців, які робили нашу історію, фундамент нашої історії. Тому читаємо історичні романи. Я дуже вдячна організаторам за те, що сьогодні вони змогли нас познайомити от з історією нашої батьківщини давніми часами. Проєкт «Самоцвіти України» продовжиться в різних районах Херсонської області.